Те, що Україна буде насичена величезною кількістю озброєнь, бо от буквально на днях прийнятий і підписаний ленд-ліз, у цьому немає ні не меншого сумніву. Але маємо розуміти, що воює не танк, не літак, не ракета, а воює людина. І питання її мотивації є найголовнішим. Це перше. Друге, мій твердий погляд, і мене не переконає ніхто у протилежному, що нам потрібно заходити на територію Росії. Я, як експерт, стою на тому, що це неприпустимо, неприйнятно, і цього робити нам не потрібно. Тому найвірогідніший сценарій, який по факту буде складатися, і думаю, скоріше за все, що так і складеться, це буде довга позиційна війна, яка, на мій погляд, фаза цієї війни загасне на осінь. Цілком можливо, і це може статися, і не треба цього боятися говорити, ми можемо вийти на якусь угоду про перемир'я. Історія знає безліч таких випадків. А в підсумку, через якийсь час, можливо, через півроку, можливо, через рік, можливо, через 10, повторна підсумкова російсько-українська війна. Чому повторна і підсумкова? Тому що в тій стадії, в якій перебуває в першу чергу російське суспільство, і хочу наголосити, не Путін, не путінські еліти, а російське суспільство. Воно перебуває на найвищій точці так званого шизоїдного фашизму. І це дуже гарно, унікально і, я би сказав, аргументовно описав у своїй книжці Тімоті Снайдер «Шлях до несвободи» саме у частини Росії. Допоки цей шизоїдний фашизм панує в них як головна суспільна ідеологія, і в цій ідеології Україні відведене чільне місце. Чому? Тому що московський імперіалізм неможливий без України. Просто неможливий по факту. Насправді, Московську імперії з їхнього управління побудували українці після поглинання поступового України, починаючи із 17 століття. І видихнути по-справжньому ми зможемо тільки за однієї обставини. Всього за однієї, чи за двох, як дивитися на це питання. Російська держава буде дефрагментована. На мій погляд, це не буде зараз, тому що є великі геополітичні чинники, в першу чергу те, що називається Великий Схід, Китай. В неї буде відібрана ядерна зброя до останнього боєзаряду. На цій території утвориться 15-20 держав десь в тих межах, і ми вступимо в НАТО. Це так дуже коротенько. Отже, цей шлях буде довгим. Моя особиста позиція, що цей шлях буде довгим. А насправді, як буде спалахувати воєнна компонента цього великого геополітичного проєкту, а на мій погляд є вже консолідоване світове рішення на прибирання третього гравця із світової шахівниці, залишаються два, залишається Китай, залишаються Сполучені Штати Америки, то по великому рахунку з такої великої глобальної гри не так уже сильно і важить. Повністю погоджуюся із колегою, що потенціалу до великих наступальних операцій в Росії немає. Зрозуміло, але я хочу, поки ми недалеко пішли, запитати у пана Миколи Белизького, все ж таки, про цю тезу наступу на російську територію. Пане Миколо, ви як вважаєте, маємо ми заходити на російську територію чи ні? Я вважаю, якщо ми маємо технічні засоби, якщо нам партнери допоможуть, ми тим паче матимемо технічні засоби вирішувати завдання без того, щоб дати російському режиму картинку про те, що от вже українці наступають і давайте там мобілізуватися, консолідуватися. Тобто треба, є воєнні розрахунки завжди диктують розширення масштабів боротьби, нові якби простори боротьби, але є ще політичні розрахунки, які треба враховувати і, маючи засоби впливати на ситуацію по той бік без переходу кордону, сенсу і воєнного, а тим паче політичного, немає. Лише створити картинку. Це не виключає, звичайно, того, що є окупований Крим, який Росія формально вважає своїм, але він є українським, і там завдання вирішувати в рамках якихось наступальних операцій, там нас нічого не повинно стримувати. От, я до цього запитання, насправді, те, що ближче в часовому проміжку, не стільки крах глобальної Росії, а те, що нам робити на фронті, що нам вважати перемогою. Угоду про перемир'я, яку ви згадали, яка може бути потенційно, нам треба висловити і сформулювати своє ставлення до неї, ну, якесь спільне в Україні. І президент в своєму інтерв'ю сказав про те, що перемогою вже зараз вважалось би також вихід на території кордони до 24 лютого, які були, відповідно, не заходити на окуповані раніше території. І для того, щоб зберегти зараз життя наших військових. Пане Миколо, як ви поставились до цієї фрази? Чи ми маємо зупинятися на цих кордонах зараз? Або йти хоча б до того, щоб звільнити окупований Донбас і Крим, власне, і тоді це буде перемогою?
Дивіться, якщо ми говоримо про не політичні, а воєнні індикатори досягнення цілей – це розгром частковий або повний того угруповання, яке там було сконцентровано і задіяно проти нас. Тобто питання не в рубежах. Рубежі – це вже похідна. І взагалі це головне – це не зайняти рубежі, головне – знищити ворога. Чому росіяни і програють? Бо вони мислять рубежами, в першу чергу, а не знищенням ворожих угруповань. Як там буде на практиці, дивіться, це вже воєнно-політичне керівництво рахує, тому що є одна зміна, яка від нас не залежить. Це рівень західної допомоги. Хотілося б більше, але ми бачимо, що поки що він там такий, на рівні гаубиць М777, і зараз є запит на пускові М142, М270. Матимемо більший рівень допомоги, і що імпліцитно означатиме, що Захід готовий якби більше, скажімо, нас підтримувати, навіть незважаючи на погрози ядерної ескалації. Можна планувати більше. Матимемо менший рівень підтримки, зрозуміло, що треба це буде враховувати і співвідносить воєнні цілі і політичні цілі. Тобто тут багато чого залежить саме від рівня допомоги. А воєнний індикатор – це не скільки звільнення рубежів, скільки розгром угруповань, відповідно, в рамках тих чи інших операцій. Як маємо ми чинити? Я розумію, що це залежить від Заходу, від їхньої допомоги, але ми маємо формулювати їхні плани в тому числі, спочатку сформулювавши свої, що ми хочемо, і тоді працювати на теж думку на Заході. Я завжди єднословлюю і висловлю і в цій суді. Шлях до нашої перемоги, вона не минучить, лежить через пониження бойової компоненти, через пониження кількості бойової компоненти Російської Федерації. Це якщо такою науковою мовою. Якщо дуже просто, якнайбільше палити їхньої техніки і вбивати їхніх солдат. Отака проста формула. Отака проста формула. Чим більше їхніх танків, бойових броньованих машин, літаків, гелікоптерів, іншої спеціальної техніки загине в Україні, тим краще. Тому що потенціалу для відновлення хоча б на тому рівні, який він був перед вторгненням, в Росії нема і вже не буде. Тому що імпортозаміщення вони зробити не зможуть. Приведу... Так, тобто нам не обов'язково потрібно заходити і звільняти територію. Ми можемо на цій окопній війні, стоячи абсолютно на одному вірно кордоні, просто знищувати тих, які абсолютно умовні Чорнобаївки, де вони абсолютно заходять і вірно заходять. І обов'язково прийде та точка, обов'язково, коли Російська Федерація, як сучасне геополітичне утворення, почне сипатися. Це неминучість. Московський імперіалізм програв уже по факту. Це історична константа. Але є, на жаль, в багатьох експертних середовищах, на мій погляд, я не претендую на істинність, хибна точка зору, що це все можна зробити швидко. Не поділяю цієї точки зору. Римська імперія під ударами варварів гинула ціле століття. Османська імперія, яка дійшла практично до Відня в 1683 році, програла Віденську битву, отже програла Європу. Назад відкочувалося майже 300 років, а може і ще більше. Тобто імперії не гинуть одномоментно. І, скажімо, аргументація, що Радянський Союз загинув за один день, вона насправді хибна. Всі передумови для того, що він загине, склалися за декілька десятиліть швидше. Це було повільне умирання, і уже сам гнойовик пропочився в один день. Це саме буде і з Російською імперією.